От ви прокидаєтесь зранку з першим променем сонця під спів птахів. Ви бадьорі, у вас є заряд енергії на весь день, також у вас є час на себе, це 10-крокова доглядова рутина, різні масочки, креми і тому подібне. Також це години тренування, йога, розтяжка, прогулянка на свіжому повітрі, приготування корисного сніданку, читання книжок, а також медитація, афірмації. І не кажіть, що ваш типовий ранок проходить не так. Мене звати Аліна Федорова і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про те, що таке романтизація життя, звідки взялося це явище, що воно несе і чим може бути небезпечним, як блогери популяризують цю концепцію. Сьогодні буде дуже цікаво, тож додивіться це відео до кінця. Також не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Романтизація життя – це свідомий підхід до повсякденності, коли людина намагається бачити красу в дрібницях, в звичайних речах, коли вона додає естетику та емоційність у рутинні моменти. Це спосіб сповільнитися, насолоджуватися миттю і знаходити сенс у простих речах. В сучасному контексті романтизація почала набувати популярності з розвитком соціальних мереж, коли люди почали ідеалізувати моменти зі свого повсякденного життя, роблячи їх більш естетичними, емоційними та навіть десь фантастичними через фотографії, відео та підписи. Романтизація повсякденності стала одним із способів втечі від стресу, а також прагненням людей бачити красу в найпростіших речах. До речі, я пам'ятаю, що перші відео на Ютубі, які я почала дивитися, це якраз були різні естетичні відео від блогерів, різні розпаковки, макіяжі, ранкові, вечірні рутини. Мені дуже подобалось, коли блогери вміли це дуже професійно, гарно, естетично передати, що ти прям відчував цю атмосферу. Тому ті блогери, які вміли це робити, вони дуже швидко набирали популярність. Тож романтизація стала популяризуватися саме завдяки блогерам, які, створюючи свій контент, почали показувати своє ідеалізоване кінематографічне життя. Вони діляться естетичними кадрами сніданків, прогулянок містом під дощем, читання книг при свічках. І все це виглядає як сцена з фільму. Новий виток популярності романтизації життя принесла пандемія. Саме зараз ви маєте чудову нагоду отримати індивідуальний фітнес-план або подовжити преміум підписку на Whisper зі знижкою до 50%. Вас чекають сотні тренувань, спрямованих на зміцнення м'язів та покращення загального тонусу тіла. А різноманіття смачних та корисних рецептів допоможе вам підтримувати збалансоване харчування без зайвих зусиль. Whisper – це ваш персональний гід до бажаних змін у вашому тілі та відчуття внутрішньої гармонії. Не пропустіть можливість цієї весни відчути себе краще. Переходьте за посиланням та скористайтеся найкращою пропозицією весняного сезону для вашої трансформації. Тому що люди дуже багато часу проводили вдома і їм потрібно було себе якось зайняти. Дуже багато дивились різного контенту. Люди хотіли знаходити радість навколо себе в дрібницях. Хотілося організувати, не знаю, свій простір, свій кабінет, щось задекорувати, купити собі якісь затишні речі. Також люди багато знімали естетичних відео. Там, наприклад, фітнес-естетика була дуже популярною. Там і рецепти, прибирання. Чому людям подобається романтизувати різні аспекти свого життя? І які переваги в цьому? Ну, по-перше, це покращення настрою та психологічного стану. Коли людина навмисно додає якісь приємні деталі, наприклад, там гарно сервірує стіл, там свій сніданок, чи дорогою на роботу слухає музику, це допомагає боротися зі стресом та вигоранням. По-друге, це розвиток усвідомленості. Романтизація змушує людей бачити красу навколо себе, радіти кожній дрібниці, бути вдячним за це, також бути в моменті, тут і зараз. І це формує оптимістичний погляд на життя. Підвищення креативності, бажання людей зробити їх життя більш естетичним надихає їх на творчість. Вони починають фотографувати, там, писати, знімати відео, дізнаватися щось про дизайн, про інтер'єр, експериментувати зі стилем, макіяжем. Мотивація до саморозвитку.
багато людей, подивившись гарні відео блогерів, надихаються цим і теж починають змінювати своє життя, покращувати свій зовнішній вигляд, змінювати свої звички, більше приділяти уваги своєму оточенню, своєму простору і поступово покращувати всі аспекти свого життя. Романтизація життя – це мистецтво знаходити красу та радість в повсякденних моментах та перетворювати їх на джерело натхнення та задоволення. Однією з яскравих концепцій, що втілює цей підхід, є х'юге. Х'юге – це данський термін, який я вперше почула від своєї викладачки англійської мови. Це данська філософія, яка акцентує увагу на створенні затишку, на насолоді від простих речей, які навколо нас. Вона закликає цінувати прості повсякденні моменти та перетворювати їх у особливі ритуали. Основні аспекти х'юге – затишна атмосфера, використання м'якого освітлення, запалювання свічок, теплі ковдри та подушки, створюючи комфортний простір для відпочинку. Х'юге наголошує на важливості простих речей, відмові від надмірностей та фокусуванні на тому, що приносить справжнє задоволення. Простота та мінімалізм, спілкування з близькими, проведення часу з родиною та друзями, спільні вечері, ігри або просто розмови допомагають зміцнити зв'язки та створити теплі спогади. Насолода моментом, відчути теперішній момент і насолодитися ним. Чи то читання книги, чи прогулянка на природі. Впроваджуючи ці принципи у своє життя, ми вчимося цінувати дрібниці, які роблять наше життя приємнішим, і створювати навколо себе атмосферу гармонії та спокою. Це чудовий приклад того, як романтизація повсякденності може позитивно впливати на наше світосприйняття та власне благополуччя. Взагалі ми живемо в дуже цікавий час. Зараз створення контенту, там фотографії, відео, пости – це ніби спосіб, як можна показати іншим, як ти бачиш цей світ. Це ніби ти от кажеш, ось візьми окуляри і подивись на цей світ моїми очима. Але тут може бути ще й інший нюанс. У людей різний світогляд. І буває так, що, наприклад, якщо блогер там романтизує своє життя, він такий оптимістичний, все так емоційно розфарбовує, так все описує, так він бачить цей світ. А інша людина, яка дивиться на все це, відчуває, що ніби ми взагалі з різних світів. І якось їй це не заходить, не резонує з нею. І взагалі вона не розуміє, мов, як ти можеш бачити цей світ так, якщо я його взагалі інакше бачу. І в неї з'являється відчуття, що ніби десь її обманули, якесь лицемірство. І цей контент може відштовхувати людину. Вона не захоче просто підписуватися на цього блогера, тому що, якось не її. І тут може бути два варіанти. Чи люди дійсно просто по-різному все це бачать. Інший варіант, що це дійсно може бути фальш зі сторони блогера. Буває і так, і так. І, на жаль, фальшу та обману зараз достатньо, набагато більше, чим було, коли я починала, тому що коли блогінг тільки починав розвиватись, це було все на ентузіазмі, люди не монетизували це, не було ніяких там стратегій розвитку, ніхто це не сприймав як бізнес, це було більше про творчість, про проявленість. Так, люди хотіли можливо, бути популярними, але все одно в цей контент вкладалася душа. А зараз це стало повноцінною професією. Люди вчаться цьому, проходять курси, аналіз аудиторії, аналіз конкурентів, як створювати контент, які тренди, наймають людей, які монтують, редагують, пишуть, маркетологів і тому подібне. Наприклад, раніше блогери знімали відео на ті теми, які їм подобались. От те, про що вони думали, те, що для них було важливим, чи те, через що вони переживали. І людина така натхненна цими думками, вона створювала контент. І це знаходило відгук у людей, у яких були ті ж запити. Зараз все змінилось. Зараз навпаки. Людина створює те, що актуально, те, що в тренді. Вона аналізує запит аудиторії і створює контент не від себе, не від серця, а під аудиторію. І якщо раніше блогер знімав те, що йому подобається, і інтегрував туди рекламу, якщо замовляли, наприклад, то зараз є реклама, є запит на рекламу, і блогер такий, так, потрібно кудись її інтегрувати, тож я створю якийсь відеоролик, аби який, щоб швиденько можна було щось прорекламувати. Мені, як блогеру, мені сумно за цим спостерігати. Зараз, а вже ж теж є багато творчих людей в соцмережах, які створюють контент, тому що їм це подобається. Вони теж вкладають туди свою
душу, і це відчувається. Але ж і з'явилось багато тих, для кого це просто такий бізнес. А тепер давайте повернемося до недоліків романтизації. Чим вона шкідлива? Ну, по-перше, це нереалістичні очікування. Коли блогери показують лише ідеальні моменти свого життя, це ніби створює враження у глядачів, що їх життя теж повинно бути якимось ідеальним 24/7. І а вже ж реальність, вона інша, вона не завжди така естетична, красива, ідеальна. І у людини це потім викликає погані емоції. Мов, ну моє життя не таке, як в інстаграмі, і людина ніби відчуває, що її життя гірше, ніж у інших. Це може викликати незадоволення своїм життям, своєю реальністю, комплекси і також навіть тривожні розлади та депресію. Пам'ятаєте, в мене було відео на каналі про традиційних дружин. Якщо ви не дивилися, обов'язково перегляньте його, бо воно вийшло дуже цікавим. І там мова йшла про одну блогерку Нару Сміт. Це молода дівчина, яка виховує 3 маленьких дітей, і при цьому вона викладає регулярний контент в Інстаграм, в Тікток, де вона готує дуже складні рецепти. Я маю на увазі це приготування випічки, там домашнього хлібу, домашніх соусів і навіть цукерок. Так ось це приклад романтизації життя домогосподарки. І дійсно багато домогосподарок її дивляться, там жінки, у яких є діти, які теж, можливо, люблять готувати. Вони не розуміють, як вона може все це встигати, тому що це дуже багато роботи. Якщо жінка з 3 маленькими дітьми, їй тільки цього достатньо, цієї тільки роботи, і вони задаються питанням, як вона це робить. Вони починають порівнювати своє життя з її життям, не в свою користь. Вони засмучуються, в них теж може знижуватися самооцінка. Тому що деякі люди не розуміють, що життя людей дуже сильно відрізняються. І є якісь речі, які людина не показує на камеру, не показує там, наприклад, скільки їй допомагають, скільки там робітників працює на неї, чи як їй допомагає її чоловік. Це дуже таке індивідуальне питання, і тому не можна приміряти життя інших якби на себе, тому що у нас у кожного своя доля, у кожного своє життя. А деякі дівчата можуть, наприклад, повторювати за нею. Мов, ну вона ж може це робити, значить я теж зможу. І, можливо, навіть це буде вдаватися, але насправді вони, можливо, не усвідомлюють, що вони викладаються набагато більше, вони витрачають набагато більше зусиль на це, ніж вона, тому що, наприклад, в неї є допомога, а в них немає. І це рано чи пізно може просто призвести до виснаження, до сильної перевтоми і вигорання. А пам'ятаєте часи, коли з'явилось таке поняття, як тревел-блогери? І їх стало дуже багато. Блогери подорожували багато в різні екзотичні місця, де більшість людей ще не бували, і робили там якісь круті знімки, романтизовані. Вони ще й фотошопили небо в рожевий колір, воду там в якийсь блакитно-лазурний. І я пам'ятаю цей момент, коли люди почали гніватися на цих блогерів, тому що вони приїжджали потім в ті місця, які блогери рекламували, показували в своєму інстаграмі, а туристичні місця виглядали зовсім інакше, не так, як на фотографіях. Чому так відбувалось? Ну от один із прикладів. Є якийсь оглядовий майданчик, там прірва якась, вид на джунглі там чи на океан, неважливо. І там стоїть купа туристів, які всі намагаються сфотографуватися. Прям ціла черга вистроюється, і блогер теж стоїть в цій черзі. Потім він несе з собою там торбинку з речами, перевдягається якось цікаво, фотографується, потім фотошопить ще це, а вже ж людей не видно, і враження таке створюється, ніби це якесь місце там в дикій природі, де немає жодної душі. Ну, це один із прикладів. Потім у людей, які дивляться цей знімок, у них взагалі якесь своє уявлення про це місце. Вони мріють туди потрапити, а потім дивляться на все це, ну воно якось не так виглядало, як він собі уявляв. Тому я завжди, якщо кудись їду, туристичні місця, готелі, я завжди дивлюсь фотографії звичайних людей, туристів, не блогерів, які просто сфотографували там, як сфотографували. Подібна романтизація – це не найгірше. Якщо ви там приїхали в якесь туристичне місце і розчарувались, нічого страшного, ви можете поїхати в інше місце. Але, наприклад, у випадку материнства, яке романтизувалося, то тут вже дороги назад у вас не буде. Дуже довгий час
Про материнство говорили чи добре, чи ніяк. Ну дійсно, навіть там найближчі люди раніше, там мати, сестра чи подруга, таке враження, що не хотіли ділитися цією інформацією, якось неохоче розповідали деталі. Я не кажу зараз про всіх, але у більшості випадків. Тому багато жінок потім, коли народили, вони дійсно були шоковані, тому що це не те, що вони очікували. Вони не очікували, що вони будуть проходити там якісь неприємні моменти і фізично, і ментально. Наприклад, раніше про післяпологову депресію взагалі ніхто не чув і про це не розповідали. І зараз жінки можуть спокійно ділитися цією інформацією. Тож дуже добре, що жінки, дівчата, вони можуть почитати, послухати різні історії і для себе зробити висновки. В них вже буде свідомий підхід до планування дитини, тому що вони будуть знати, що їх очікує. Одна з найнебезпечніших романтизацій, на мій погляд, це романтизація нездорового способу життя. Як от, наприклад, романтизація героїнового шику. Це небезпечне явище, коли нездоровий виснажений вигляд і навіть пов'язані з цим ризики, наприклад, вживання наркотиків або розлади харчової поведінки, подаються як стильні, естетично привабливі або навіть бажані. В соцмережах почали з'являтися нові популярні естетики, схожі на героїновий шик. Усі вони романтизують виснаженість та тендітність. Фотосесії, де моделі мають блідий вигляд, синці під очима, неохайний одяг або демонструють байдужість та апатію. Ідеалізація непрямого саморуйнування, коли безсоння, відсутність апетиту чи самотність подаються як щось стильне і особливе чи загадкове. Згадайте, скільки ви бачили фотосесій з цигарками. І навіть я бачила, деякі підписували, мов, я не палю, це так для фотосесії. Наскільки сильний вплив романтизації паління, що цигарки, які вкорочують життя мільйонів людей, які викликають онкологію, являються до сих пір стильним аксесуаром для фотосесій. Також останнім часом спостерігається своєрідна романтизація ментальних захворювань. І це мене, якщо чесно, бентежить. Так, дійсно, раніше ця тема була занадто табуйованою, про це не говорили. І якщо людина зізнавалася в своїх психологічних розладах, то часто люди від неї відверталися, вважали її дивною чи навіть небезпечною, і тим паче не хотіли з нею працювати. Безумовно, той факт, що ми як суспільство змінили своє ставлення до цієї теми, це взагалі величезне досягнення. Зараз ми можемо вільно розповідати про це, ми можемо обговорювати психотерапію, ми можемо ділитися своїм досвідом, можемо шукати допомогу, і це взагалі супер, це круто. Але в цьому процесі десь стався перегин, тому що зараз люди, там особливо підлітки, можуть використовувати свої діагнози для маніпуляції. Деякі буквально цим пишаються, інші ж використовують це, щоб таким чином виправдати свою поведінку. Так, і інколи доходить до абсурду, коли людина навіть у психіатра не була, а вже сама собі поставила 10 діагнозів і написала про це купу постів там в своїх соцмережах. Як ви, напевно, знаєте, що в США вже дуже давно нормалізована психотерапія. Люди тут взагалі не соромляться говорити про якісь психологічні розлади, це взагалі нормально вважається. Але тут є інша сторона медалі. Наприклад, тут всім приписують антидепресанти, їх дуже легко отримати, і тут дуже багато людей на них сидять, тому що лікарі їм це рекомендують. І тут на них сидять не тільки дорослі, а ще й діти, підлітки. Я чула від людей, які приймали ці препарати, про наслідки, про побічні ефекти цих ліків, і мене, якщо чесно, це просто шокувало. А я вже ж не експерт, я не хочу зараз поглиблюватись в цю тему, але просто хочу заакцентувати вашу увагу, що це дуже серйозні препарати. І це потрібно приймати тільки, якщо дійсно компетентний лікар, професіонал своєї справи вам це приписав, і якщо немає ніяких інших альтернатив, немає ніяких інших шляхів, і це єдиний варіант, і взагалі він вже такий крайній, тільки в цьому випадку, а вже ж потрібно це робити. Тот факт, що деякі люди їх радять направо, наліво і розповідають про них, ніби це буквально як вітаміни випити, то я вважаю, що так не можна робити. Тож, ментальні розлади не можна ігнорувати, а вже ж про них потрібно говорити, цього не потрібно соромитися, потрібно допомагати собі, іншим, але й не можна це романтизувати в соцмережах, маніпулювати цим, чи використовувати як спосіб самопрезентації
романтизації це теж неправильно. Романтизація життя може бути потужним інструментом для підняття настрою, натхнення та розвитку усвідомленості. Проте важливо не потонути в ідеалізованих образах, а зберегти баланс між красою моменту та реальністю. Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його лайком. Також напишіть в коментарях, як особисто на вас впливає романтизація, на ваше світосприйняття і чи взагалі впливає. А ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!